Привіт всім! Ви на каналі Лана Ді. Англійська мова українською. 21 урок. Приголосний X має звук Кс. Пригадаємо вивчені літери та основні звуки, які вони позначають. A, E, B, B, C, К, D, Д, І, Е, Ф, Ф, G, G, H, H, I, E, J, K, K, L, L, M, M, N, N, O, O, P, P, Q, R, R, S, S, Z, T, T, U, A, V, В, W, В, X, X, Y, Y, І, Z. Пригадаємо вивчені буквосполучення. CH – міжзубний звук С. Син – міжзубний звук З. This. NG має звук Н. Він. CK – звук К. Black. Запам'ятайте нові слова. A box – коробка. A fox – лисиця. 6 – 6. Give – давати. A song – пісня. Sing – співати. Him – йому. Her – їй. Me – мені. Please – будь ласка. Закріпимо вивчені слова. A box – коробка. A big box – a little box. A red box – a bad box. A black box – велика коробка, маленька коробка, червона коробка, погана коробка, чорна коробка. A box – a big box. A little box, a red box, a bad box, a black box. This is a box, that is a big box. Це є коробка, то є велика коробка. This is a box, that is a big box. I have a red box. Tom has a bad box. Anne has a black box. В мене є червона коробка, у Тома є погана коробка, в Ані є чорна коробка. I have a red box. Tom has a bad box. Anne has a black box. In the box – в коробці. On the box – на коробці. At the box – біля коробки. A fox – лисиця. A big fox, a little fox, a red fox, a bad fox, a black fox. Велика лисиця, маленька лисиця, руда лисиця, погана лисиця, чорна лисиця. A fox, a big fox, a little fox, a red fox, a bad fox, a black fox. This is a fox. That is a big fox. Це є лисиця. То є велика лисиця. This is a fox. That is a big fox. I have a red fox. Tom has a bad fox. Anne has a black fox. В мене є руда лисиця. Тома є погана лисиця. В Ані є чорна лисиця. I have a red fox. Tom has a bad fox. Anne has a black fox. In the fox – в лисиці. On the fox – на лисиці. At the fox – біля лисиці. In the fox – on the fox. At the fox. Попрактикуємося зі словом give. Give me a fox, please. Дай мені лисицю, будь ласка. Give him a fox, please. Дай йому лисицю, будь ласка.
Give her a fox, please. Дай їй лисицю, будь ласка. Give us a fox, please. Дай нам лисицю, будь ласка. Give me a fox, please. Give him a fox, please. Give her a fox, please. Give us a fox, please. Give me a box, please. Give him a box, please. Give her a box, please. Give us a box, please. Let's sing this song. Давай заспіваємо цю пісню. Let her sing a song. Нехай вона заспіває пісню. Let Anne sing a song. Нехай Аня заспіває пісню. Let's sing this song. Let her sing a song. Let Anne sing a song. Вітаю! У вас все вийде! Оформлюйте підписку на канал «Вчимо англійську українською разом». З вами була Лана Ді. До зустрічі!